Без волонтерів було б складно уявити ту величезну підтримку і військових, і людей, які постраждали від війни. Сьогодні будемо говорити про швейну роту Дніпра. Це якраз ті дівчата, які завжди напоготові. Зараз вони шиють адаптивний одяг для військових. І дуже раді показати вам ті примірники, які вже є у нашій студії. Ксенія, Ксенія прийшла вже показати. Ксенія Самойлич, співзасновниця швейної роти Дніпра. І я знаю, що ви вже вийшли на такі обсяги величезні, на такі об'єми, про які з самого початку навіть і не думали, що це можливо і що це буде так працювати і що будуть саме такі замовлення. У нашій студії лише декілька примірників, це тільки може бути там по одному, по два. І все ж ми будемо говорити сьогодні про те, що вдалося. Дуже раді вас бачити. Навзаєм, навзаєм. А ми вже вийшли і на кількість велику, і далеко за межі Дніпра. Почали ми в Дніпрі 28 лютого. І ніколи не подумали, бо що навіть в той день, коли ми почали, що ми пошиємо стільки, там перший день пошили 100 балаклав, потім у нас були дні, коли було 500 балаклав. А зараз ми вже відшили балаклав давно більше 5 тисяч разом з всіма дівчатами з Дніпра. І це тоді, а потім тепер у нас є вже підрозділи у Рівне, Києві, Полтаві, Житомирі, Вінниці, є в Бородянці. Також дівчата з Норвегії почали шити і організували швейну роту Норвегія. Українці? Так. Це жінки, які виїхали за кордон, вони дуже хотіли допомагати, шукали всі можливі способи, які можна, і вирішили знайти таку можливість. Вже шиють дуже багато одягу, подушки, кісточки передавали і в Норвегії. І минулого тижня відкрився підрозділ у Канаді. Там дуже потужна спільнота українців, яка хоче підтримати і яка організувалася. Вони вже знайшли собі приміщення, тканину їм допомогли знайти, і вони вже відшивають перші кібершорти. І будемо налагоджувати постачання. Знаєте, Ксенія, я дивуюся, завжди дивувалася оцій витримці, такі дівчата, от тендітні, от ви приходили іще своєю подругою, співзасновниці, такі дві, які змогли на свої плечі просто покласти усе, увесь оцей такий величезний тягар і нести його. І ви не просто несете, ви розширюєте свої горизонти, діяльність, залучаєте із інших країн людей. І зараз маєте вже таку величезну силу. І саме такими зусиллями вже можна щось робити великими партіями, так? Так. Ми вже відшили адаптивного одягу більше 15 тисяч зразків. І вони передані в госпіталі по всій Україні, не тільки в Дніпрі. А ми допомагаємо і вже більше 30 госпіталів по всій Україні. Є польові шпиталі, є стабпункти, в які передаємо готові вироби. Є навіть зараз запит з Нідерландів. Наші захисники там проходять реабілітацію, і їм потрібен також адаптивний одяг, якого там немає. І наші майстрині зараз якраз цього тижня шиють і передадуть волонтерам туди до наших захисників. Це ж треба було продумати усе. Це треба було не просто мати якісь лекала, за якими шиють, а це треба було просто відчути на собі, як же треба, наприклад, там розкрити ногу так людині, так, щоб так не було боляче, щоб це було можливо. І як можна захистити руку, наприклад, так і так далі. Тобто це все ви проробили, пропрацювали на собі і знайшли саме ті засоби, які будуть легко відкриватися, відчибатися, не треба буде нічого там знімати. Так, це все було дуже поступово, і нам дуже допомогли українські конструктори, розробили спеціально для нашого проєкту спеціальний одяг. Все тестувалося, перевіряли. Спочатку там відшили першу пару, попробували на собі, приміряли. Потім надіслали декілька примірників у госпіталь. Вони перевірили. Там надсилаємо зазвичай декілька госпіталів, або є різні поранення, є різні травми. Комусь зручно, комусь незручно, то потім розподіляємо, кому саме таке підійшло, для них шиємо, кому щось інше, там на липучках чи на зав'язках, на кнопочках, є різні типи застібок, різні ширини, там ширина рукава. І зараз прийшли вже до такого стабільного
У нас є викрики в електронній формі, які в телеграм-каналі завантажені. Кожна майстриня може в себе вдома їх роздрукувати. Є майстер-класи з пошиття. Ти можеш відкрити в будь-який тобі зручний час, знайти тканинку вдома або, може, у сусідів є, і відшити, може, там один виріб, може бути 10. У когось вже 600 виробів майстринь. Це, ну, одна людина сама пошила 600 виробів. І це, ну, просто нереальні цифри, які нам би здавались. Ми, якщо відшивали для себе, коли раніше, то це було 1-2 виріби в місяць. Там, ну, пошила собі одну спідницю, пошила там одні штани, і, о, стільки багато пошила, за рік аж там 10 виробів. А зараз дівчата підраховують, якраз у нас 28 лютого буде рік швейної роти, дівчата підраховують звіт як за рік, скільки зробили, і ми в шоці, вони в шоці, що стільки пошили. Але, ну, ми дуже вдячні кожній майстрині за те, як вони допомагають. Були дуже складні періоди з відключенням світла. А деякі міста, коли обстрілювали, так само там і в Запоріжжі у нас були майстрині, і в Харкові, які, ну, просто кажуть, я не можу включити машинку, бо страшно включати, воно тарахкотить так само, як і ракети літять. І, ну, то есть, але дуже старалися, щоб там таки пошити, таки допомогти, бо всі переживають, це наших захисників, захисниць, всі хочуть допомогти максимально, чим тільки можуть. Насправді, великі були у вас закупи матеріалів, і це теж такою було проблемою, тому що треба було знайти кошти. І треба було відшити не з якої-небудь тканини, а спеціальної, спеціалізованої. Особливо, якщо це стосується адаптивного одягу, якщо це стосується захисного одягу. І це справді великі витрати. І ви теж пройшли цей шлях. Ви знайшли, хто зміг би вам постачати це. Ви знайшли лекала, ви все зробили, все об'єднали до одного цілого. І вже потім маємо ми такий результат. Ну, Ксенія, я з вашого дозволу покажу декілька примірників. Так, ми подивимося, що тут є. Ну, я, знаєте, не можу якось відійти від того дракончика. Подивіться, який чудовий. Окрім тих серйозних речей, які надходять до наших захисників і захисниць, звичайно ж, ось таким чудовим жовто-блакитним дракончиком можна порадувати і відправити, і показати в ті посилочці буде ось таке миле відшите створіннячко, так? Так, цього дракончика пошила моя сестричка, вона їй допомагала в швейній роті шити, їй 14 років, Софія. І до кожного, ми дуже стараємося до кожного виробу докладати або дитячі малюнки, або дитячі поробки, або обов'язково листівочку, або листи, у нас майстрині пишуть, майстрині, діти. І ці саме поробки, вони найбільше, навіть більше цінуються. Дуже багато випадків, коли не можна одягнути звичайні речі, і тоді от кіберодяг дуже допомагає. Це наш примірник термобілизна. Ой, термобілизна, ось така. А ви знаєте, вона дуже схожа на ту, яку видають солдатам. Так. Дуже схожа. Оце якраз ви, мабуть, за таким зразком. Ну, зразок такий, да, в принципі, а лекала розробила український конструктор, також Оксана, пані Оксана, вона, тобто вона чудово сідає, чудово. Дуже гарно пошито. Ми бачимо, скільки тут є от таких зручних. От ми бачимо, що відшито просто ідеально. І тут нема до чого придертися, тому що і розмір є, і застібка, і шви всі виконані охайно. Ну, дівчата, ви вже маєте такий професіоналізм, я вам скажу. Ми дуже стараємося. І, стараєтеся, да, дуже. І, ну, прям, ну, всі наші майстрині дуже стараються. І багато майстринь там дивляться наші дописи і думають, ну, я ж перший раз, там, я пошила там для себе там тільки пару речей, а вдруг у мене не вийде. І багато, ну, в понеділок з дівчинкою з Дніпра зустрілась. Вона каже, я дивилась цілий рік, і цілий рік думала, що не вийде. Каже, ну, вийде, все вийде. У нас є майстер-класи чудові, до яким може подивитися. Якщо є бажання допомагати, то виходить все. І головне, щоб було бажання. То... Отак можна з нічого просто почати шити, і спочатку це, можливо, буде не зовсім так досконало, так, але все одно є ті майстри, які вже можуть поправити, десь щось підказати, так, і так. Все виходить. Ось така чудова мотанка, ось швейної роти. Це нам надіслала Анастасія Вовченка з
з України, вона зробила таку благодійну лотерею, і для збору коштів у нас якраз часто проходять благодійні лотереї. Наші майстриня роблять чудові вироби, і от, ну, або переробки, або шиють щось. І от це от така мотанка, вона от вишити там наш шеврон. Ну, так, саме, шеврончик. У вас, до речі, з'явився шеврон. Так. Я вас вітаю з цим. І шеврон на вас вже є, так, так швейної роти. І у нас є як форма швейної роти, це наші худі. І з шевронами ось такі. А я думала, що ж це у вас? Так, просто у вас тепло, я вирішила, що мені буде трошки в ньому жаркувато. А це у нас такі худі з шевроном швейної роти. А такі худі ми відшиваємо разом з нашими партнерами з Київської області. Вадим Міненко і його компанія «Світ Бебі Юкрейн». Вони шили одяг для дітей, просто, ну, дитячий одяг. А зараз вони дуже нам допомагають в пошиті адаптивного одягу. І в подяку нашим майстриням, які відшили якраз там 600 виробів, більше виробів, вони пошили, в принципі, там худі були ще інші. А цей худі розробили, це худі «Щедрик». В ньому об'єднані 11 міст України. Дуже гарно. Це, по-перше, знаєте, і виглядає так дуже солідно. І справді можна пишатися вже тим, що в Україні є такі майстри чудові, які можуть розробити і логотип, і які можуть все це гармонійно вписати в наші кольори, жовтий з блакитним, і це зручно носити, і модно. І модно, так, і я його, ну, ношу, не знімаючи, в принципі, у нас в офісі дуже холодно, в майстерні там, де ми шиємо, і це воно дуже прекрасно, і на різні і події, і я в театр ходила, думаю, ну, в театр пойти в худі, а потім одягнула, і думаю, це так гарно вийшло, що ну, так, ну, можна, дійсно можна. І ми збираємо кошти якраз завдяки цьому худі так само, 50% його продажу йдуть на пошив адаптивного одягу. Саме на тканини, на матеріали, на пересилку. Бо наші майстрині так само продовжують, ми шиємо всі на волонтерських засадах весь цей рік. І, ну, адаптивний одяг ми, в принципі, ніколи продавати не будемо. І тут можемо показати ось такі, це кіберштани. Нас от поступово, ми коли розробляли самі лекала, поступово і придумували назви. Бо, ну, просто штани, ну, штани і штани. А так як вони у нас на липучках, ось у них вони розстьобуються повністю. Це різних розмірів, так? Так, вони різних розмірів у нас. Ми відшиваємо в трьох, в основному 48, 52 і 56. Щоб підійшли, 52 найбільше підходять нашим українським чоловікам, але є і такі, що 60, наприклад, розмір, ну, як ми називаємо, коти горошки, то ми відшиваємо тоді, ну, окремо під замовлення, якщо такий великий розмір. А от, ну, середній у нас завжди є в наявності по пару, декілька примірників на адресні запити. Ми найбільше забезпечуємо саме в госпіталі, передаємо, відшили, наприклад, 10, 15, 20 і передали в госпіталь, щоб туди, коли вже приїхали, щоб вони вже там були і їх можна було одягнути на захисника, кому потрібно. Але є такі міста, в яких ми ще, ну, про нас не знають, ми не знаємо, ну, що є там госпіталь. І ми тоді пишемо, ну, у нас є адресна, можна замовити для захисників, для людей, які постраждали від ракетних обстрілів, адаптивний одяг, штани, футболки, кофти на липучках, труси на липучках. Ну, зараз ми покажемо. Так, Ксенія, я покажу зараз іще. От жіночі є примірники, це теж для дівчаток, захисниць, ось так виглядають. Це саме для поранених. Для поранених, так, звичайно, для поранених. Ми розуміємо, що це ж для госпіталів. Бачите, теж вони на зав'язках, це дуже зручно, щоб це було таке. Ось так білизна виглядає. І ще у вас є інші адаптивні речі, так, от, це кофта, так? Кіберкофта, ось, у неї розтьобується рукав повністю, от тут. І дуже зручно, бо часто апарати, у них шпиці можуть бути до 50 сантиметрів, або вони в діаметр 50 сантиметрів. І хлопці просто навіть не можуть вийти на вулицю, ні в магазин, ні прогуляти. Є такі, ну, нам пишуть, ми відправили, і вони кажуть, ми 2 місяці на вулицю не виходили, а тут одягнули кофту, і вона флісова, тепленька, ну, є, ну, є різні. Є таке, щоб можна було в госпіталі лежати, там, з фанелі, а є такі, щоб от на вулицю флісові, вони чудово якраз на таку погоду, як зараз. Чудово. І, бачите, такий і колір приємний, червоний з чорним, також, я думаю, що це символічно, мотивація, і теж це підійде всім. Подушка ось така, теж адаптивна, це можна покласти під руку, під голову, якщо не зручно, наприклад,
в госпіталі лежати на великій. Так, так. І вони плачуть, ми їх набиваємо і передаємо і в евакуаційні госпіталі на Бахмутський напрямок, щоб коли хлопці їдуть там в швидкій, щоб підкладають маленько, під голову. Да. Угу. І так само і при реабілітації вони дуже сприяють, там якраз там розкладають реабілітологи там свої різні електроприлади, там, щоб проходити. І тоді дуже зручно хлопцям лежати в них. Так, так. Це труси на зав'язках. Ми до вас, коли приходили минулого разу, вони у нас вже тоді були. Це були тоді перші наші вироби. Почалося все саме з них. Ну, тут вони там зав'язуються. Так, зав'язуються, ми бачимо, це з боку такі є зав'язки. І теж з натуральної тканини, це 100% бавовна. Так, так. І це теж дуже зручно для використання в особливих випадках, коли потрібно людині вже мати можливість зняти швидко це, так? Так, так. Ну і звичайно, як же зараз зігрітися, так? Ось вони. Це вже в'язали шкарпеточки дівчатка. Наші, у мене мама, ну і у нас почалися шкарпетки з Тернополя. Майстриня з Тернополя Ірина Синишин зробила майстер-клас для майстринь і групу «Містер Шкарпета» називається. І вони там дивляться, дівчата-майстрині, які хочуть доєднатися. Вони дивляться майстер-клас і ці шкарпетки деякі були першими виробами, які взагалі зв'язали. Тобто вони потім у майстер-класу взяли ниточки, взяли спиці і зв'язали. І таких дуже вони розтьобуються, гудзики. І, зручні, да, так. Коли, бачимо, що можна коли гіпс одягають, так. Коли так само на витяжці там буває, що там просверлені деякі там кісточки, то тоді дуже зручно одягнути. Вони є з верхнім швом, є з боковим швом, тобто під різні випадки. Є ще такі от на липучках також шкарпетки. Вони також зручно одягаються на лежачих поранених. Тобто, ну от воно одягається і застьобується, бо ну, теж це надзвичайно зручно. Знаєте, з такою материнською турботою, любов'ю, ви це все шиєте, продумуєте, як буде краще, як би так защибалося, як би так можна було вийти на вулицю. Ну, от знаєте, коли людина потрапляла в такі ситуації, просто в мирному житті, то я думаю, от мало хто, ну це хіба що мама може потурбуватися, можливо. І так, а але, тут, ну, а тут ось настільки це відчувається, що дівчата зараз так над цим працюють, що вони просто свою душу і серце віддають для того, щоб це було зручно, щоб було тепло, щоб можна було швидше вилікуватися. Ну і тут ми бачимо, що як це все розписано, все, розмір, все буде Україна написано, кібершорти, ось так. Розмір тут є вказано і це, звичайно ж, прикладається до того виробу, який дівчата вже надіслали захисниці чи захиснику, і вони тоді спокійно можуть це все вдягати. Це полегшує роботу волонтерів. Вони відкрили коробочку і бачать, що приїхало. У нас є броні одяг, це броні футболки, броні майки, броні штани, це на передову. І кіберодяг, це адаптивний саме одяг. Так. І ось так швейна рота. Ось так виглядає. Це вже магніти розробили ви. Так. Знаєте, Ксенія, насправді велика шана тим людям, які це розробили, які змогли вже не просто брендом стати, так, як швейна рота, а вже про вас не тільки чутно, а вже люди хочуть долучитися, хочуть приєднатися і зробити більше і більше. І знаєте, з такою силою, з такою підтримкою ми зможемо гори звернути. І переможемо. Так. Обов'язково, на 100%. Ксенія, я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас. Ну, ще наостанок можна пару слів від вас, так? Таких важливих для тих людей, для яких ви працюєте. Разом ми потужна сила. Ми вистояли цей рік, вистоїмо стільки, скільки буде потрібно. Ми будемо підтримувати наших захисників, захисниць, наших майстринь, майстрів, які нам допомагають. І українці – це дуже потужна сила. Цей рік показав нам всім дуже багато того, чого ми навіть про себе і не знали. І це кожного дня ми дізнаємося дуже багато цікавого, нового про те, наскільки щирі наші люди. Дякуємо всім за цей рік і стоїмо далі. Дуже дякую вам, Ксенія, за ту вашу роботу, плідну працю і за просто за те, що ви це хочете робити не просто так, а від душі. І тому саме тому ви маєте багато
тих людей, які хочуть підтримувати і вас також. Угу. Не лише ви, бачите, воно повертається так, все. Так. І та любов, вона відчувається в кожному виробі. Я вам бажаю сил, натхнення, можливостей і справді знаходити і ще більше для того, щоб це можна було зробити. І врешті-решт, щоб ви набралися і того досвіду великого, якого раніше не мали, щоб він угу. працював на вас і ще, щоб це було таким вдосконаленням великим. І справді тоді ми всі будемо мати більше усього, аби перемогти і з великою силою побачити, що наша країна найкраща, Україна. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І бажаємо вам тих вихідних, в яких ви могли би спати спокійно, жити спокійно і взагалі мати сили для того, щоб йти вперед і досягти того, чого ми всі з вами бажаємо. Це великої перемоги України. До побачення.